Спеціальну комісію створили на Львівщині для розслідування аварії на шахті, яка сталася напередодні ввечері. Це шахта «Надія» в місті Соснівка Червоноградського району. На глибині у понад пів кілометра був обвал породи і загинув гірник. Кореспондентка 5 Марта Шукула вже у Червонограді, зараз на зв'язку зі студією. Отже, Марто, які причини обвалу, що тобі вдалося дізнатися? Вітаю, Катю. Порода обвалилася на шахті «Надія» вчора під вечір близько 18-ї години. Аварія сталася на глибині 500 метрів у бортовому штреку. Тоді у копальні працювала якраз друга зміна. Під обвал потрапив один гірник, він якраз змінював стійку, його притисло як самою породою, яка обвалилася, так і брусом рами індивідуального кріплення. Перші рятувати гірника кинулися самі шахтарі, які були поруч, їх було приблизно 10. На місце також одразу виїхали два відділення гірничих рятувальників. З-під завалу гірника витягли за 40 хвилин. Медсестра з підземного медпункту надавала допомогу шахтарю, але дорогою на поверхню він помер. Гірнику було лише 35 років. У цій копальні він працював зовсім мало, півроку, був працівником очисного вибою. Віктор був одружений, у нього залишилося троє дітей. На територію шахти нас не пропустили. Із директором копальні нам вдалося поспілкуватися телефоном. Керівник сказав, що більше ніхто під час обвалу не постраждав. Прошу пряму мову. Займав гірник очисного вибою на 164-му бортовому штреку при заміні кріплення стойки. Працював десь півроку, з квітня місяця. Тому у них немає, в нас один єдиний випадок. Шахта «Надія» не належить до держпідприємства «Львіввугілля», як інших 6 шахт Львівщини. Копальня підпорядкована Міністерству енергетики. Нині вже, до речі, розробляється проект по ліквідації цієї шахти. Зараз на копальні працює спеціальна комісія. Вони, власне, і з'ясовують усі обставини та причини цього обвалу. Прошу пряму мову. Причину будемо знати за результатами роботи спецкомісії. Ну, як стався обвал породи, бо в 4-й годині проводилися вибухові роботи, ну, підготовка вирубки. І так сталося, що десь не витримало кріплення. Роботи на шахті нині продовжуються. Скільки триватиме розслідування спецкомісії, невідомо, а поховають загиблого гірника вже завтра. Катя. Дякую тобі, Марто. Це була Марта Шикула, кореспондентка 5 каналу. Вона перебуває у Червонограді на Львівщині біля шахти «Надія», де напередодні через обвал загинув гірник.